Право на тишу. Депутати вирішили розробити правила для водіїв маршруток і автобусів, що люблять вмикати на весь салон фільми і музику. У парламенті вже зареєстрували законопроєкт, який заборонятиме будь-який аудіо- та відеоконтент у транспорті, бо, кажуть, це акустичне насилля. Як до цього поставилися водії та пасажири, розпитала Анастасія Ічкалова. Щоранку, коли я йду на роботу, я завжди перевіряю, чи я взяла з собою навушники, тому що забути їх вдома для мене означає найближчі 20 хвилин знайомитись з музичними вподобаннями водія маршрутки. Головний атрибут водіїв мого маршруту – ось такі вмонтовані у стелю автобуса акустичні системи. Водій вправно кермує і рахує гроші під хід початку 2000-х. Такі водії є в кожному місті. Для себе і для пасажирів вмикають музику у Дніпрі. Многие люди, пенсионеры, с маленькими детками, то практически водитель не слышит. И он начинает раздражаться, нервничать тогда, когда ему дважды повторяют об одной и той же остановке. Із музикою у громадському транспорті їздять і одесити. Вони люблять шансон, а ми не любимо шансон. Тому ми не хочемо слухати це в цивільний час, коли ми їдемо з роботи або на роботу. Тобто, хто хоче слухати, нехай одягає навушники. І лише інколи, коли зовсім припече, українці готові робити зауваження. Коли крутять російську музику, звичайно, що боляче за наших хлопців. Ну і деколи приходиться робити зауваження. Аби людей не змушували слухати те, що вони слухати не хочуть, у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Ініціатор – колишній голова Інституту національної пам'яті, а нині депутат Володимир В'ятрович. Будь-яку музику чи фільми у транспорті він називає акустичним насиллям. Неодноразово були свідками неприємних сцен в транспорті, коли з боку водіїв особливо нав'язується певний звуковий контент. Йдеться про нещодавній скандал, коли двоє пасажирок-волонтерок опинилися на трасі, бо просили вимкнути російський серіал в автобусі. Цей конфлікт – остання крапля в морі сварок і скандалів через те, що лунає в українських маршрутках, вирішив В'ятрович. Його проєкт закону забороняє і музику, і фільми, усе, що водії транслюють на загал. Мова не йде тільки про російський контент, мова йде взагалі про будь-яке нав'язування будь-якого аудіоконтенту в транспортних засобах. Водії рейсових автобусів не мають права використовувати якийсь звуковий контент, чи це музику, чи це серіали. Вмикати музику і фільми дозволятимуть лише в тому разі, якщо біля кожного сидіння будуть навушники. Заборона стосується і пасажирів. Згідно з ініціативою В'ятровича, їм теж не можна буде слухати музику з телефону чи з колонок. А от столичний водій Вадим не звик їздити у тиші. Каже, якщо не буде хоч якоїсь музики, йому доведеться слухати те, що законом не заборониш – пасажирські теревені. Політика, комусь щось не подобається, брудний автобус, тяжке життя. Хтось просто жартує, хтось ключі згубив, в когось проблеми вдома. Він був би не проти, якби можна було вмикати, бодай, класичні композиції. Ніхто не нав'язує якісь стереотипи там по стилям. Просто може бути фонова музика. Чому в супермаркеті ж грає фонова музика, воно нікому не заважає. Якщо цей законопроєкт депутати візьмуть до розгляду, усі, хто порушують тишу в громадському транспорті, порушуватимуть і закон. Анастасія Ічкалова, Олександр Чесноков, програма «Вікна СТБ».